Життя за євростандартами – це життя у чистоті. І українці охоче повертаються до саме таких своїх давніх традицій вже на сучасній основі. І хоч які непрості нині часи, є зарубіжні інвестори, які цінують українське прагнення чистоти і продовжують інвестування. У Вінниці відкрився Керхер-центр. Для нас це велика честь відкрити філіал в такому чудовому місті Вінниця. Це дуже гарне місто і великі перспективи щодо дальнішого розвитку. Філософія нашої компанії – це створення чистоти. Це в нашому серці, тому ми дуже раді, що в цьому гарному місці ми будемо мати змогу дати таку можливість всім, хто до нас звернеться. Люди наші в місті Вінниця дуже чекали нашого приходу в цей город. Тому ми прийняли рішення відкритися тут і на прикладі Вінниці ми будемо далі розглядати Україну как инвестиционную площадку. Мы верим в Украину и хотим здесь присутствовать. На відкритті Керхер-центру були і розіграші подарунків, і майстер-класи з використання сучасної побутової техніки. За майже 10 років присутності в Україні центр, зокрема, відзначився ще й безоплатними чистками визначних пам'ятників та споруд.